Будьмо уважні. Одного разу проходив Ісус через міста та села, проповідуючи і звіщаючи добру новину про Царство Боже. З ним були 12 і деякі жінки, що були оздоровлені ним від злих духів і недух. Марія, звана Магдалина, з якої вийшло 7 бісів, Іванна, жінка Хузи і родового урядовця, Сузанна та багато інших, що їм помагали за своїх маєтків. Слава тобі, Господи! Та й Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Протягом цього життя, я би сказав, навіть протягом кожного дня ми задаємо собі дуже і дуже багато запитань. Є запитання, які відповідають за то повсякневне, за те повсякневне наше життя, то земне життя в тій земній площині, що переживаємо, що як воно буде на роботі, як воно буде під час дороги, як воно може буде завтра на зустрічі із тими чи іншими людьми, як воно буде проходити у моєму житті і на кого я маю покладатися у всіх тих неприємностях і проблемах, які є в моєму житті. Але також деколи, коли Дух Святий дає нам ту благодать і милосердя, ми задаємо собі питання про щось таке вічне, духовне, про те наше ядро, яке би нас мало підтримувати протягом всього нашого життя, про Господа Бога, про ту волю Господню в моєму житті, а ще би більше ми мали задаватися собі питанням тим, що до чого мене кличе наш Спаситель Ісус Христос. Чуємо в сьогоднішньому Євангелії від Євангелиста Луки, що наш Спаситель, він не сидить на місці, як тогочасні великі вчителі, але ходить через міста і села, і не просто проходить і робить там чуда, але звіщає добру новину про Царство Боже. Він є тим словом, яке воплотилося і вочоловічилося, і проходить по тому всьому ізраїльському царстві, для того, щоб показати, що Господь Бог не забув за той свій обраний народ, показує чуда, кличе за собою учнів і проповідує. Говорить, що Царство Небесне вже тут є поміж нами, лише треба його відкрити в своєму серці. І чуємо, що наш Спаситель ніколи не подорожує сам, а з ним були 12 і деякі жінки. Ми є свідками із святих Євангелій, що як наш Спаситель шукає тих своїх учнів, коли він когось бачить, підходить до нього і каже: «Іди за мною». Є покликання, коли він каже на ім'я і каже тому чи іншому апостолові, що «Ходіть за мною, я вас зроблю рибалками людей». «Ходи за мною, я принесу спокій до твого серця». Але є багато тих, які є його учнями, ідуть за ним, тих багато жінок, яких він зцілив, оздоровив, вигнав із них бісів, і тепер вони замість того, щоб носити у своєму серці тих бісів, він ходить до їхнього серця, і ті жінки вже йдуть за ним і своїм життям проповідують також то Євангеліє, бо не всім дана та ласка Божа проповідувати вголос, але всім дана та ласка Божа і та благодать для того, щоб проповідувати то Царство Небесне і ту добру новину своїм життям. Не тільки тут у церкві, але й там на вулиці. Коли нам щось не получається, тоді треба бути справжніми християнами. Коли хтось нас обіжає, тоді треба бути по-справжньому тими, які проповідують то Євангеліє в себе вдома, де на нас можуть не так сказати, не так подивитися. Коли ми очікуємо щось від своїх тих найближчих людей, а вони не виконують наші ті очікування, там треба собі задати питання, що як ми йдемо за нашим Спасителем?
Чи ми йдемо на словах просто і вершинемо свою волю у повсякденному нашому житті, чи ми по-справжньому є ті, кого наш Спаситель визволив із рабства гріха, вигнав із нашого серця тих всіх недобрих бісів і чортиків, і тепер ми його впускаємо до свого серця для того, щоб по-справжньому йти за ним, бо ми його любимо, а через ту любов ще пізнаємо його кожного дня. Кожен із нас, який ходить до цього храму, мав би собі задати питання, що як покликав мене Господь Бог і до якого служіння? Для чого ми всі тут зібралися сьогодні у цьому храмі? Може комусь є зручно просто посидіти, провести час. Хтось відчуває, може, що у тих писноспівах, молитвах якось набирається його душа якогось такого доброго, і він легше переносить ті всі випробування, які є у його житті. Деколи люди приходять, особливо бачимо, що коли треба щось святити або якийсь великий праздник, тоді церкви є повнезні, бо приходять, бо все так ходили, треба щось посвятити, принести ту Божу благодать. Так хто приходить для того, бо є, може, забобонний, бо думає собі, що якщо не буде ходити до церкви, то тоді Божечко прийде з палицею і буде його бити, і для того, щоб уникнути того покарання, хоче задобритися перед Отцем нашим Небесним. Знаєте, ми як християни, які є хрещені в ім'я Пресвятої Тройці, мали би до храму ходити із тою любов'ю до нашого Спасителя. Щоб на ту любов, яку Він проявив на Христі, віддаючи своє життя за кожного із нас персонально, і з того Христа кличе кожного з нас до того, щоб ми проповідували то Царство Боже тут на землі, то ми б мали приходити із любов'ю. Слухати ті молитви, за що ми молимося, не просто сидіти, але бути уважними трошки і розуміти, що ми всі є тою церквою, яка молиться до Господа Бога, і ми є ті, які покликані для того, щоб нести у цей темний світ то світло Христове. Тому просимо Господа Бога, щоб коли Господь Бог нас покличе, щоб не втікали від Нього, але мали сміливість відповісти на Його заклик і йти за ним сміло, навіть не зважаючи на те, що воно нам може принести якийсь дискомфорт. Просимо Господа Бога, що якщо наше серце є зранене, якщо є наповнене якимось неспокоєм, щоб Господь Бог то все вигнав із нашого серця, щоб зцілив то наше серце, і щоб наша душа йшла за нашим Спасителем, куди Він скаже. І просимо дуже Господа Бога такої, знаєте, духовної тверезості, духовної концентрованості, де коли в нашому житті ми стараємося і молитися, сповідатися, мати участь у всіх тих церковних якихось таких програмах, а не відчуваємо того задоволення. Деколи ta молитва наша є така суха просто для виконання, для тої галочки. І деколи ми задумуємося, ну, Господи, для чого? Молюся і страждаю. Молюся, нічого не змінюється. Молюся, бубню собі під нос, просплю ту молитву, деколи встаю зранку, а вона не приносить ніякого хосна для моєї душі. Ми просимо Господа Бога, щоб ті випробування, які в нашому житті, навіть через ту суху молитву, щоб ми могли їх подолати, і щоб Господь Бог нам дав ту благодать такої, знаєте, блаженної молитви, щоб ми могли, як апостол Павло, бути взяті аж на то третє небо. І просимо, знаєте, в Господа Бога, бо маємо цей місяць, місяць жовтень, який є присвячений нашій Матінці Небесній, що то, що ми собі наобіцяли на початку цього місяця, вже пройшло майже більше як половина, щоб ми далі могли з якоюсь новою силою молитися і той ружанець, і той молебень. Бо на початку всі були активні, а потім той запал якийсь так згасає. Тому просимо також і Матінки Небесної, і тої благодаті, щоб випрошувала свого єдинородного Сина, щоб давав нам ту благодать, то бажання і ту любов до тої молитви, і щоб ми завжди пам'ятали, що ми не є залишені в наших стражданнях на призволяще, але є на небесах Отець наш Небесний, наш Спаситель і Дух Святий, і Матінка Небесна, які хочуть нам допомогти, лише деколи тому треба дати час. Амінь.